Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує інформувати про події четверга, 22 серпня. Студії ведучі Світлана Поробок. Новий сорт солодкого перцю може з'явитися в Україні наступного року. Жителька села Прислуч Полонського району Іванна Білоус каже, вона вивела новий сорт овоча. За її словами, експериментувала на своїй дослідній ділянці з сортом болгарського перцю «Леся», який має конусоподібну форму та яскравий червоний колір. Новий сорт, розповідає Іванна Білоус, теж має форму схожу на конус, стінки в 1 см товщини та помаранчеве забарвлення. Щоб його зареєструвати, потрібні додаткові випробування, каже авторка. Назву селекціонерка новому сорту овоча ще не вигадала. Це у мене тут дослідна діляночка, де створюється таке, відбувається магія, тут створюється новий сорт. Леся, от він такої форми унікальної, вона червона Леся, а в мене вийшло зробити оранжеву. От вона достигне, вона буде оранжева. Але мені треба ще пройти, щоб воно ще так рідше прийшло випробування. В нього сантиметр стінка і він буде яскраво оранжевим. Випробування триватимуть і наступного року, каже Іванна Білоус. Якщо рослини знову повторять всі материнські ознаки, говорить селекціонерка, реєструватиме виведений новий сорт перцю. Проєкт «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста» презентують сьогодні в 12-й годині в Хмельницькій міській центральній бібліотечній системі. Про це нам розповіла його директорка Тамара Козицька. Каже, кожен, хто прийде, зможе сам спробувати, як працюватиме проєкт в дії. Це проєкт бюджету участі, за нього проголосувало більше як 1300 хмельничан, і ми його виграли і придбали на ці кошти багато різних цікавих речей. Це 3D-принтери, 3D-ручки, графічні планшети, ріжучі плотери, книжки з арт-технологіями, ноутбуки для того, щоб на цьому всьому працювати, електронну книгу, ну і ще різні такі цікаві речі, які ми хочемо показати, презентувати для того, щоб люди самі могли прийти і спробувати, як воно все працює. Тамара Козицька додає, завдяки сучасним технологіям до бібліотек залучатимуть більше відвідувачів. Змагання з велоспорту на шосе «Тур братів Стародубів» серед ветеранів, присвячені Дню Незалежності України, відбудуться у Хмельницькому. Про це повідомив організатор змагань Анатолій Стародуб. За його словами, це вже 23-ті змагання, які відбуватимуться у Хмельницькому. Це українські змагання серед ветеранів віком від 30 і старше. Змагання триватимуть з 23 до 26 серпня, додає Анатолій Стародуб. У поточному році у нас деякі зміни будуть. Будуть приймати участь юнаки віком від 18 до 29 років, які будуть окремим заліком. Змагатимуться спортсмени на декількох локаціях, розповідає Анатолій Стародуб. Змагання проводяться у нас в 3 дні. Перший день у нас і другий за містом, індивідуальна гонка і групова гонка, а третій день, це 26 числа буде, будуть проходити змагання на площі, на Майдані Незалежності, де будуть проходити змагання по критеріуму і гід. І також підведення підсумків і нагородження. У нас за містом будуть проходити це село Аркадівка в напрямку села Маломолинець. Там індивідуальна гонка буде, а групова гонка буде проходити біля села Копистин, об'їзна дорога Хмельницького. Брати Стародуби, нагадаю, Анатолій, Микола, В'ячеслав і Валерій – уродженці міста Хмельницький. Усі свого часу стали майстрами спорту. Ця родина занесена у Книгу рекордів України. Наш випуск на цьому завершено. Почуємося, побачимося о 13.30.